Всім привіт! Вітаю вас на каналі хендмейд майстерня Наталі. Сьогодні будемо робити об'ємну сніжиночку з глітерного фоамірана. Нам знадобляться ось такі квадратики 6 на 6 см, 5 штучок. Що ми робимо? На відстані близько пів сантиметра робимо такий надріз. П'ять міліметрів.
Беремо ось такий кружечок, диск діаметром 2,8 см. І починаємо приклеювати наші листочки. Діаметр 2,1 см. Можна зробити ось таку серединку, перламутрову краплю. Все, ось така у мене об'ємна сніжиночка 3D вийшла. Більше сюди нічого додавати я не буду. Вона самодостатня сама по собі. Діаметр моєї сніжиночки близько 11 см. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі. Не забувайте про дзвіночок. Всім па-па, до нових зустрічей!